Отже, друзі, сьогодні 19 січня і ми починаємо огляд декількох важливих новин, які впливають на наш крипторинок. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то я раджу тобі це зробити, поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео, і поставити вподобайку, а ми починаємо. Отже, друзі, чи підніме ФРС ставки? Стрімке зростання цін на добрива на 17% створює серйозну загрозу для сценарію перемоги над інфляцією. Оскільки це неминуче призведе до здорожчання продуктів харчування в найближчі місяці, це змушує ФРС, Федеральну резервну систему США, довше тримати високі відсоткові ставки, що є негативним фактором для ризикових активів, таких як біткоін. Інвесторам варто хвилюватися, оскільки ліквідність на ринках може скоротитися через боротьбу центробанків із новою хвилею інфляції. Таким чином, біткоін, який часто розглядається як інструмент захисту від інфляції, може зіткнутися із тиском через зміну очікувань щодо пом'якшення монетарної політики. Отже, не прямий, але критичний зв'язок між аграрним сектором і глобальною ліквідністю крипторинків може призвести до того, що ФРС ще не швидко знизить ставки, а біткоін продовжить своє сповзання донизу. Тримаємо кулачки і руку на пульсі. Як же ж біткоін корелюється з ціною дорогоцінних металів? Зараз спостерігається рідкісна дивергенція. Ціни на метали стрімко зростають, тоді як біткоін відстає в динаміці. Проте історичні дані показують, що з 2019 року кожне таке відставання біткоїна від золота та срібла ставало провісником потужного прориву крипторинку. Аналітики вважають, що поточне накопичення сил є затищем перед бурею, яке зазвичай завершується перетоком капіталу з традиційних захисних активів у цифрові. Це створює ідеальні умови для масштабного раллі, оскільки ринок готується наздогнати темпи зростання металів. Таким чином, потужний застій біткоїна може бути останнім шансом для входу перед початком нового бичачого циклу. Класна, позитивна тенденція, але кожен вирішує сам, що йому робити. Ніяких інвестиційних порад в мене на каналі. То все-таки біткоін цифрове золото чи не цифрове золото? Він зіткнувся з тиском через побоювання щодо нових торгівельних мит між ЄС та США, що змушує інвесторів переходити в менш ризикові активи. У той час, як крипторинок стагнує, золото демонструє зростання, підтверджуючи свій статус головного захисного активу в умовах геополітичної нестабільності. Коротше, золото є золото, ніякий біткоін там не цифрове золото. Ескалація торгівельних воєн створює загрозу для глобального економічного зростання, що змушує трейдерів виходити з ризикових інструментів і заходити, з таких як біткоін, і заходити в нормальні, звичайні, зрозумілі для всіх драгметали. Аналітики зазначають, що кореляція біткоїна з фондовим ринком залишається високою, тому падіння індексів через митні обмеження тягне крипторинок донизу. Невизначеність щодо подальших кроків центробанків у відповідь на нові економічні бар'єри додають волатильності на ринку ф'ючерсів. Попри поточне падіння, частина експертів вважає випробуванням біткоїна на міцність як цифрового золота в довготривалій перспективі. Для трейдерів зараз критично важливо стежити за макроекономічними новинами, оскільки політичні рішення впливають на ліквідність більше, ніж технічний аналіз. Ми це і так знаємо, особливо після того, як прийшов Трамп. Все змінилося. Так, воно і було так завжди. Після того, як Уолл-стріт особливо зайшли на ринок, але особливо це ми помітили, після того, як зайшов Трамп, все, він щось пукне, відразу ринок летить, він щось гавкне, відразу ринок падає. Ну, там щось таке, розумієте, так? Так що, друзі, мусимо виходити з тих реалій, в яких ми зараз знаходимося. А біткоін і цифрове золото – це, мені здається, трошки ще ранувато. Ну все, вистачить про біткоін, давайте трошки про альткоїни. На тлі масштабного падіння ціни біткоін та загальної корекції ринку приватні монети, такі як Monero, Dash і Dask, несподівано продемонстрували стрімке зростання. Ринок зіткнувся з хвилями ліквідації на суму понад $1 мільярд, що спричинило паніку серед трейдерів на ф'ючерсах та спотовому ринку. Попит на анонімні активи зріс через бажання великих гравців та інвесторів захистити свої капітали від посилення регуляторного нагляду та відстеження транзакцій. А, до речі, Monero таким і являється. Monero виступив лідером зростання, підтвердивши статус найбільш стійкої монети в сегменті конфіденційності навіть під час відмежого настрою. Аналітики пов'язують цей стрибок із ротацією капіталу. Інвестори виходять із прозорих блокчейнів, таких як Zcash, у нішеві активи, які забезпечують більшу приватність. Попри локальний успіх анонімних монет, тиск з боку регуляторів та делістинг з великих бірж залишаються головними ризиками для цього сектору. Для трейдерів ця ситуація є сигналом, що в моменти сильної волатильності ринок шукає альтернативні сценарії, які не корелюють напряму з курсом біткоїну.
біткоін трішечки підспускається, багато альтів досить так сильно спустилися, але такі, як Monero, бачите, і ще декілька монеток показують гарне зростання. Так що ніхто ще з ліквідність з ринку не спішив виносити і виводити. Розслабляємося. Цікаво, що поки Monero та Dash летять вгору, Zcash, ZEC, тримається дещо скромніше. Це може бути сигналом, що інвестори зараз шукають максимальну закритість, яку пропонує Monero, або ж ZEC просто готує свій відкладений стрибок. Останнім часом ZEC часто показує слабшу динаміку порівняно з Monero. Це пов'язано з тим, що у Zcash анонімність є опціональною. Можна відправляти публічні транзакції, тоді як у Monero вона примусова за замовчуванням. Ринок зараз більше цінує тотальну анонімність XMR. Zcash зараз перебуває в процесі переходу на алгоритм Proof of Stake, як Ethereum, що є великою подією для спільноти, але створює певну невизначеність для майнерів. ZEC частіше потрапляє під делістинг на біржах, як от недавні новини від OKX чи Binance в певних регіонах, оскільки регуляторам простіше працювати з монетою, де анонімність можна вимкнути. Так що, друзі мої, ZEC, мабуть, вже відходить на задній план. Побачимо, може ще й покаже дійсно свій ріст. А от більше звертаємо увагу на такі монетки, як Monero, XMR. Ну і куди ж вкладалися інвестори минулого тижня? Інвестиційні продукти на цифрові активи зафіксували минулого тижня припливи на 2,17 мільярда доларів, що стало найбільшим тижневим показником з 10 жовтня 2025 року. Перш ніж у п'ятницю настрої різко розвернулися через геополітичну напругу та невизначеність у грошово-кредитній політиці. Тиждень почався сильно, із стабільним припливами в продукти на біткоін, етеріум та альткоїни. Але в п'ятницю було зафіксовано відтік у розмірі 378 мільйонів доларів. Небагато, але. Продукти, зосереджені на біткоін, домінували з тижневими припливами в 1,55 мільярда доларів, тоді як Ethereum залучив 496 мільйонів. Продукти на Solana зафіксували припливи на 45,5 мільйона доларів, продовжуючи нещодавний імпульс, тоді як XRP очолив потоки в альткоїни з 69,5 мільйонів доларів на тиждень. На частку Сполучених Штатів припало 2 мільярда загальних припливів. Німеччина додала 63,9 мільйона, а Швейцарія 41,6 мільйон. Продукти на блокчейн-акції зафіксували припливи на 72,6 мільйона доларів, що підкреслює стійкий інтерес до всієї екосистеми цифрових активів. Серед провайдерів лідером став iShares, BlackRock, і 1,28 мільярда доларів тижневий приплив склав в нього. За ним слідував Grayscale з 287 мільйони та Fidelity з 229 мільйонів доларів, згідно з даними CoinShares. Це звіт CoinShares з такими даними. Отже, друзі мої, робимо висновок. Якщо минулого тижня так затарилися в біткоін, ефір, в продукти біткоін, ефір, в альткоїни деякі, я прочитала які, затарилися на 2 з копійками мільярда, а вивели всього 379 мільйонів в п'ятницю, ще сьогодні того тижня починають трошечки виводити, то це свідчить, що все-таки основна маса грошей там лежить, ще поки що її ніхто не виводив. Так що, друзі, якщо їм привабливі такі ціни, щоб купувати, сподіваємося, що на продажу будуть приємніші ціни. Чекаємо, дивимося, придивляємося, тримаємо руку на пульсі, бачимо, що новини є як негативні, так і позитивні, але спотові ETF-ки прийняли і ми сподіваємося на краще. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся, став лайкос цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Під цим відео я залишаю реферальні партнерські посилання для торгівлі на криптобіржах. В кінці відео будуть підсказки, як це зробити, як зареєструватися, як завести кошти, торгувати. Так само я проводжу навчання з криптотрейдингу на фьючерсах. Під цим відео в описі є посилання на анкету передзапису. Записуйся, я дарую тобі безкоштовну консультацію. Ти можеш зі мною поспілкуватися, вирішити, чи тобі потрібно. Можеш підтягнути свою торгівлю, визначити, які в тебе там помилки. Таке. Так що я тебе чекаю. До нових зустрічей. Па-па.